Люди з інвалідністю зголосились допомогти водіям та кондукторам тролейбусів навчитися правилам перевезення та допомогти маломобільним громадянам. З цим часто виникає чимало питань, каже Сергій. Чоловік додає, розповсюджена проблема – це коли транспорт занадто далеко під'їжджає від бордюру. Це тренінг призначений для того, щоб все-таки це заставити людей учитувати от этот, під'їжджати. Всім буде удобніше. І тому ж водителю, тому що люди швидше вийдуть, швидше зайдуть. І людям, яким складно це зробити, так же саме їм буде намного проще. Як правильно паркувати транспорт, як допомогти занести візок у салон та щось пояснити у випадку, якщо людина має вади зору чи слуху. Про всі ці нюанси розповідають на тренінгах. Загалом лекції слухають понад 700 працівників транспортної інфраструктури. Олександр не пропустив жодного заняття. Каже, дізнався багато нового та закріпив те, що і раніше знав. Дуже доходчиво об'ясняє. Плюс на практиці показують, люди приїжджають до нас, ми їх пробуємо завести, вивезти, допомогти сісти. І опять же також розповідаємо пасажирам, що не мішайте, вот це місце там для людей з обмеженою можливістю. Плюс у нас стоять там ремні безпечності, допомогти пристегнути їх. Ці курси у Дніпрі вперше розпочали ще наприкінці червня і вже встигли провести майже 50 тренінгів. Ініціаторка проєкту Ольга каже, прогрес є. Водії та кондуктори уважно слухають, аналізують, а головне – вчаться. Казалось, что это достаточно важная и нужная тема, потому что выяснили всякие негоразды. І сподіваємося, що їх зараз устранять, і це буде комфортний транспорт в комфортному місті. Наразі планують проводити подібні тренінги регулярно та розробляти нові програми задля покращення життя майже 2000 маломобільних людей у Дніпрі. Марко Ручка, Ігор Хисний, новини 11 каналу.